Російська Федерація передала Сирії 49 зенітно-ракетних комплексів С-300. На навчання сирійських військових піде близько 3 місяців. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу зазначив, що персонал вже відібраний і процес навчання розпочався. Міністр додав, що роботу з формування єдиної системи ППО в Сирії завершать до 20 жовтня. Вона об'єднає російські системи ППО в одну мережу з сирійськими. Крім того, Шойгу повідомив, що Росія посилила систему радіоелектронної боротьби в Сирії і контролює напрямок, з якого здійснювалися заходи для авіаударів по сирійській території на 200 кілометрів.